час обшуку виявлено в даного громадянина наркопритон, де було виявлено 4 особи. Зі слів осіб сказали, що вони вживали наркотичні засоби. Крім того, під час обшуку вилучено наркотичні засоби марихуана, саморобний пристрій для вживання наркотичних засобів. Даних осіб направлено в медичний заклад для освідування на наркотичне сп'яніння. Несли трохи травки марихуани. Для чого вона вам була? Тримав її для власного вживання, для власних потреб. Знаєш, що це робити не можна, що це є протизаконно. Як є, так є.